Суд відмовився амністувати Валерія Гарагуца, якого затримали після подій на Банковій 1 грудня. І сьогодні справу дніпропетровського журналіста розглядав Печерський суд та, зрештою, не звільнив його від карної відповідальності. І нагадаю, 1 грудня біля адміністрації президента сталися сутички учасників акції із правоохоронцями. Люди в масках приїхали на Банкові на тракторі і намагалися пробитися крізь кордон міліції. Внаслідок на лаві підсудних опинилося 9 активістів, серед них і Валерій Гарагуц. Йому інкримінують організацію штурму адміністрації та порушення громадського ладу. Зараз справу повернули на додаткове розслідування до прокуратури. І це навіть попри те, що президент підписав 23 грудня закон про амністію учасників протестів. Суд ухвалив відмовити задоволення клопотання захисників про звільнення Гарагуцу від кримінальної відповідальності за відсутності правих підстав для розгляду під час підготовчого судового засідання. В нашій країні можуть засудити за будь-що і невинну людину теж.